Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфіров. І сьогодні буквально на пальцях я вам розповім, яким чином Російська Федерація програє війну з Україною. Ну, я не є таким експертом, щоб заглядати далеко. Я історик, я не є гадалкою з картами Таро. Але як історик я вам здатний пояснити буквально по напрямках, що діє проти Росії, коли вона вступає у війну, особливо ж, коли ця війна несправедлива. Перше. Росія ніколи не може виграти довгих війн без допомоги. Це нам треба усвідомлювати, і я, наприклад, тут скажу. Ну от ця от війна російсько-японська 1904-1905 року. 170 тисяч вбитими і полонених. Просто маленькій Японії. Японія, яка діяла подекуди навіть такими варварськими методами, наприклад, як на морі, коли це, по суті, були піратські атаки на російський флот. Не може вона без допомоги вигравати війни. І тут я хочу сказати, що тоді, після японської війни, програшу за посередництва Теодора Рузвельта, президента США, почались мирні перемовини, і які, власне, допомогли Росії порівняно на пристойних, так би мовити, умовах цей мирний договір здійснити. Тож, разом із тим, нагадаю і інші приклади. До речі, друзі, тут я дякую всім, хто підписується, обов'язково підписуйтесь, лайкає, коментує та донатить на карточки на Патреоні, на спонсорство, на карточках під в описі відео. Друзі, я особливо дякую, хто лайкає, коментує. Ми просуваємо наш продукт в Ютубі історичному. Наприклад, я згадаю ще війну, війну в Афганістані, 1979-89 рік, коли ця держава, Совєтський Союз, вклинулась в цю війну і просто під тиском громадськості почала виходити з неї. До речі, і під тиском громадськості Росія і не змогла воювати далі в Японії, тому що почалася революція банально, бо йшли трупи, а результатів ніяких. Я нагадаю, що Друга світова війна, 27 мільйонів громадян Совєтського Союзу загинули. Ну, така от цифра існує, інколи посувають до 40 мільйонів, так чи інакше. Але, якби не ленд-ліз, якби не допомога союзників, ми пам'ятаємо, що Сталін пузирився, аж з носа бульки пускав, які сильні-сильні, а потім німці просто дали, зламали все і просто дійшли до Москви. Без допомоги союзників, без допомоги Америки, без допомоги Британії Рашка програла б, очевидно. Нагадаю, польська війна, коли більшовички посунули на Польщу, це 1920 рік, і коли всього-навсього польсько-українські війська дали таку відсіч глобально, що в Союзі, що більшовики не змогли самі справитися, маючи переважну більшість і озброєння. Тобто, російська армія, насправді, це армія більше понтів. Армія понтів, але водночас людей, які насправді без допомоги зовні на якісь стратегічні операції виходити не можуть. Бо, покидаючи свою територію, вони опиняються в незнайомих їм абсолютно місцях. І вони діють як мародери, ну, відповідно, там свої плюси та мінуси, ви їх прекрасно всі розумієте. Другий момент. Чому Росія програє Україні? Диктатори. Я хочу нагадати, що це от Путін, це, ну, там ще був Медведєв, цей скакав, між іншим. От. Подивіться на правителів Росії за останні, ну, навіть не 100 років, а 150. Олександр ІІ, імператор. 7 замахів на останньому... Потім Олександр III. Дивна катастрофа, відбиті органи внутрішні. Микола II. Ленін. Сталін. Все ще помирав, кілька днів там валявся, не могли ніхто допомоги надати, бо боялися. Хрущова зняли. Брежнєв. Стабільний спокій, але з таким маразмом, що далі вже нема було куди. Потім Горбачова. Джікс. Єльцина. Джікс. Путін. Очевидно, і Путіна. Джікс. Тут треба наголосити, що в Росії це вже традиція, що кожного треба джікс. І от зрозуміло, що від того Росія не зміниться, але коли приберуть і Путіна, до речі, може бути на день народження, 70 років дядьки, да? Мають же його вітати якимись речима, там, не знаю, всякі люди. От, за місяць, до речі. Так от, скажу, що це ніколи не змінює ситуацію кардинально, смерть диктатора, так, володаря Рашки, але це дає, бодай, оці от кілька тижнів, куди треба вклинюватися різними методами, політичними, дипломатичними, економічними, тому не прогавимо. Третій момент, друзі, дивовижний. Відсутність українців в армії Російської Федерації.
Ну так, є, звісно, люди, які там емігрували в Російську Федерацію, там, в РСФСР ще в часи Союзу. Але справа в тім, якщо ви подивитесь на всі військові операції російської імператорської армії, то, власне, там завжди на перших ролях є українці. Вони серед офіцерського складу, серед керівного складу. Чому? Тому що наша нація українська – це нація козаків, вільних людей, які мають рицарський стан, козацтво. Козацтво, яке, власне, завжди збиралося для оборони батьківщини. У них їхній народ – це кріпосні. У них немає ініціативи, у них немає розуміння, що там батько чи дід були вояками. Такого нема. Їм, знаєте, як повезло, що повернувся з армії через 25 років рекрутства. І це добре. Тобто, а у нас є спадкове оці от покоління людей, які воювали. Тому, якщо ми подивимося на кавказькі походи, на походи проти Туреччини, на походи там, в часи Кримської війни їхні, в часи Першої світової війни, ну, всі операції російської імператорської армії, там завжди присутні українці. Навіть в тій самій російсько-японській війні, там же ж керував всім українець, до речі. Тобто, насправді, у них без нас немає цих ініціативних спадкових вояків. І це дуже цікавий момент. В радянській армії те саме, подивимося. Потім, четвертий пункт. Це ізоляція. СССР, Росія, Московія її завжди ізолювали. Коли бачили, що вони себе поводять дуже погано, їх просто брали і ізолювали. І від того починається в 80-х роках купляти джинси за ціною зарплати інженера. Фарсовщики. Тобто система розвалюється, тому що люди хочуть чогось іншого, а їм кажуть, ні-ні-ні, туалетний папір будемо виробляти тільки з 70-х років, так? А жіночі прокладки, перепрошую, взагалі не виробила ця держава з ядерним потенціалом, так, яка запустила першу в космос людину. Тож, ізоляція і от, власне, це все призводить до того, що люди починають розуміти, що їхня економіка іде кудись назовні, на всі ці от межові Куби, країни Африки і тому подібне, яких озброював СОВОК. Але разом із тим, вони живуть гірше і гірше. Сьогодні, звісно, не всі росіяни зрозуміли, що у них забрали назавжди сир з пліснявою, ну і не всім він потрібний, так? Бо у них є в багатьох регіонах хліб з пліснявою. Але таке. Але ця ізоляція призводить до цієї от північної краї, яку теж дуже бояться. Наступний момент – це економіка. Економіка Росії завжди базувалась на одному, що існують ці от лідери, для яких, власне, Петро І, Іван Грозний пробивають вихід на море, так, бо кріпосному ж море не потрібно, ви розумієте? Йому не потрібні шовкові труси, дзеркальця і парфуми. Всі ці от виходи на море, війни Петра, Івана Грозного за море, так? Ну, зрозуміло, бо в той час європейці відкривають Америку, заселяють, так? А тут їм треба вихід на море, продемонструвати якусь цивілізаційну близькість. Так от, розумієте, що всі ці виходи на море, все, що Росія робила в економіці, це пов'язано виключно з панівним прошарком, з панівним класом. Насправді, все обслуговує цей панівний клас, не більше. Тому вся економіка Росії, СССР – це просто обслуговувати прошарок людей, які знаходяться на керівних посадах. Все. Далі економіка їхня ніколи нікуди не рухається. І останній пункт, друзі, розвал імперії. З 1917 року Росія розпадається як імперія. Але через те, що всі імперії, які розпадаються, це закон історії, всі імперії знаходилися європейські на континенті Європа, на маленькими країнами, а їхні всі території були, знаходилися на заморських територіях, так скажемо, на інших континентах, то відповідно революція, такий трус в Європі, в країні, призводить до розпаду всіх інших цієї імперії, всіх інших колоній, які знаходились далеко від метрополії. Тут же ж метрополія, яка тягне всю імперію цим величезним тілом, простором, неймовірним на тисячі-тисячі кілометрів. Прямо так. Відповідно, Росія не розпадається класична імперія. Вона трупом гниє. 1917 рік почав розпадатися, законсервувалося в СССР. Потім СССР розпався, законсервувалося в Російській Федерації. Тобто, вона розпадається. Тож, друзі, забудь за яким з цих сценаріїв, а очевидно за усіма ними, відбувається програш Російської Федерації Україні. І насправді сьогодні ми воюємо в тому числі за те, щоб перемогла і Україна, і наша перемога – це розпад Росії, останньої в світі імперії на нашому європейському континенті. Друзі, дякую всім, хто дивився, дякую, хто лайки підтримує, підписуйтесь обов'язково і щиро дякую вам за ваші патреони, за вашу фінансову допомогу. З вами був український історик Олександр Алферов. До зустрічі!